Вітаємо з України. У студії відкритого новини і для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 37-й день війни і початок нового весняного місяця квітня. За прогнозами політиків, астрологів та ворожок, для України він стане вирішальним. І про те, як вся країна наближає нашу перемогу, далі у випуску. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Надвечір 31 березня ворог з повітря атакував Синельниківський район. На щастя, минулося без жертв. Але є значні руйнування об'єктів інфраструктури. Але після перемоги все відбудуємо, наголошують у штабі оборони області. На інших територіях регіону тривоги пройшли без обстрілів. Зазначимо, напередодні українські військові повідомили про звільнення 11 населених пунктів Херсонської області. Таким чином, з кожним днем відстань між російськими окупантами і кордоном області з боку Криворізького та Нікопольського районів збільшується. Ситуація на Дніпропетровщині під контролем ЗСУ та тероборони. Доброго ранку, ніч пройшла спокійно, всі громади працюють в штатному режимі. Надзвичайних ситуацій не було. Їдемо працювати. Всім гарного дня, перемога за нами. Слава Україні! У Кам'янському створили центр турботи для переселенців. У ньому допомагають вирішити нагальні питання, отримати гуманітарну допомогу, знайти житло та роботу, відновити документи. Наразі прихисток у Кам'янському знайшли більш ніж 2 тисячі людей, яких війна змусила покинути рідну домівку. Подробиці у наступному сюжеті. Багатопрофільний центр турботи запрацював у Кам'янському. У ньому допомагають тим, хто змушений був втекти подалі від пекла війни. Таке рішення прийняли на нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. До Кам'янського кожного дня прибуває велика кількість переміщених та постраждалих від війни українців. З метою створення належних умов ми хочемо на базі нашого центрального ЦНАПу організувати центр турботи для переміщених та постраждалих осіб. В одному місці та комплексно. У центрі турботи проблеми переселенців обіцяють вирішувати по максимуму. Допоможуть знайти тимчасову домівку, працевлаштуватися, оформити соціальні виплати, а ще відновити втрачені чи пошкоджені документи, оформити банківську картку, отримати одяг, їжу та ліки. Проконсультують фахівці із правових питань. Ми запросили до ЦНАПу органи нашої міської ради, виконавчі органи, а також ті структури, які по питанні яких виникають у переміщених осіб, які в нашому місті до нас приїжджають. Для того, щоб створити комфортні умови для цих людей, які приїхали дуже стурбовані, і тому ми хочемо надати їм такі послуги. У центрі турботи працюють лікар та психолог. Представник гуманітарного департаменту підкаже, як оформити дитину у школу чи дитсадок. Центр турботи у приміщенні ЦНАП. У мирний час Кам'янський центр надання адмінпослуг вважався одним із кращих в Україні за кількістю та якістю надання сервісів. Тримати марку ЦНАП намагається й під час війни. Юлія Дмитрова, Ігор Фокін, OpenNews, телеканал «Відкритий». Війна забирає кращих. Із загиблим героєм попрощалися в Новомосковську. У бою з російськими окупантами загинув 25-річний солдат Антон Степовик. Ворожа куля спинила його серце на сході нашої держави. Антон Степовик – один з перших, хто став на захист України. Ті, хто знав хлопця, кажуть, він був ввічливим, принциповим, цілеспрямованим. А ще уважним сином, чуйним чоловіком та взірцевим батьком для 3-річної доньки. У Новомосковську герої провели в останню путь рідні, побратими, друзі, знайомі. Я знала його 15 років, він був хорошим, улипчивим, допомагав, був хорошим другом, хорошим мужем. Ходити на човнах та рибалити – зась. З 1 квітня на Дніпропетровщині заборонили вихід цивільних суден в акваторію Дніпра. Таке рішення ухвалили у зв'язку з воєнним станом. За словами начальника обласного управління Держагентства меліорації та рибного господарства Василя Волкова, це стосується малих моторних, прогулянкових, спортивних, швидкісних суден, а також водних мотоциклів та засобів для розваг на воді. Обмеження до кінця війни. Запровадили також заборону на риболовлю, бо з 11 квітня в області
області розпочинається нерест. Заборона на вилов риби на всіх водосховищах триватиме до 20 червня включно, а на річках – по 30 травня. Фахівці кажуть, у цей час рибі потрібен спокій задля нормального поповнення біоресурсу. За порушення правил рибальства – штрафи майже до 700 гривень. Контролюватимуть виконання розпорядження правоохоронці та управління меліорації та рибного господарства області. Нанесли збитків на понад 100 тисяч гривень. На річці Самарі водний патруль затримав рибалок із забороненими знаряддями лову. Патрулюючи територію, правоохоронці помітили гумовий човен із навісним двигуном, в якому перебував невідомий. Вони перевірили чоловіка і знайшли у човні свіжо виловлених сазанів, карасів і пристрій для враження риби електрострумом. А на річці Мокра Сура в селі Кам'янка інспектори затримали чоловіка, який рибалив сіткою. Поліцейські викликали слідчо-оперативні групи для фіксування виявлених порушень. А поліціянти вилучили з схованки на Дніпропетровщині психотропи на майже 10 мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, неподалік одного із селищ вони зупинили автівку, якою керував 25-річний мешканець Броварів. Він поводився підозріло. Вони перевірили мобільний телефон чоловіка і знайшли листування, де йшлося про маршрут до схованки. Поліція виїхала на місце та вилучила з тайника чорний пакет з 10 кілограмами наркотиків. Знайдені пакети направили на експертизу. За її результатами вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 12 років із конфіскацією майна. Слідство триває. Сміємося, значить, не здаємося. У Дніпрі організовують благодійні стендап-вечірки. Резиденти «Стендап Дніпро» виступають кожні вихідні. Днями сольний концерт провів Андрій Кит. Вхід за благодійні внески. 100% грошей підуть на потреби армії. Зараз хлопці збирають на тепловізор. Звітала на творчий вогник і наша Анастасія Вільхова. Під час війни кожен має займатися своєю справою. Андрій із таких. Свої 34 святкує не вдома, а в колі глядачів. Зазвичай виступає разом із іншими гумористами. Та з нагоди дня народження влаштував сольний концерт. Мені кажется, основна зараз місія – це підтримувати бойовий дух місцевих хлопців. Тих, хто залишився, і не хочеться, знаєте, впадати в депресняк, тому стараюсь юмором теж допомагати. Психологічні бесіди під час війни. Так хлопці називають свої стендап-вечірки. На повному серйозі читаю сообщення где-то днів 5 назад. У мене знайома працює на ЮМЗ. Їм вечором сказали, видадуть автомати. Я думаю, блядь, давай. Я буду готовий. Я читаю, говорить, тому що на нас будуть нападати зі сторони Тополя. А я їй пишу, а у мене перевірена інформація, що будуть стріляти тільки в твою двері. З початком російської навали концерти з монологами перетворилися на імпровізовані виступи та спілкування з глядачем наживо. Сьогодні кепкують зі сцени про фейкові новини, тривожні чемоданчики, тіктокерські війська. Висміють і голодранців російської армії. У нас є один спільний ворог, і нам дуже подобається, як люди згуртувались. І зараз ми усі такі, як один величезний українець, і ми знаємо, що якщо не сміятись, якщо це не обговорювати, якщо просто допомагати і або просто думати, як це все складно, довго, скільки втрат, то окрім психологічної ями ти нічого не отримаєш. Ольга на концерт приїхала з Новомосковська. Каже, час страху минув. Хочеться повертатися до традиційного життя. Ти не можеш все время сидіти і боятися. В якийсь момент ти устаєш і починаєш потихонечку повертатися до своєї життя, до роботи, до друзям, до стендапу. Вхід на концерт за символічну ціну. Стартує з 50 гривень. За словами організаторів, квитки розлітаються, наче гарячі пиріжки. Хтось оплачує 50, скидає, а хтось за одного чоловіка може скинути 1000. Зараз ми робимо 3 тижні підряд, кожен вихідний, і білети можуть продатися буквально за пару днів. Концерт під назвою «Мамо, я збираю на тепловізор», а хлопці і дійсно збирають. Уже накопили майже 40 тисяч гривень. Ми накопичуємо, тому що в нас є конкретна мета – це тепловізор. Ось тому поки що вже третій тиждень ми збираємо, тому що ми розуміємо, що зараз людям важко віддати кошти просто так, тому ми робимо щось
навзаєм. Приміщення нам надають теж безкоштовно. Це теж як волонтерський заклад. Да, что, аппаратура, насколько я тоже знаю, нам либо предоставляется бесплатно, либо за какую-то символическую плату. То есть все, что там мы инвестируем, это наше время и наше умение шутить. Із 15 резидентів «Стендап Дніпро» частина пішла до ЗСУ та тероборони. Ті, хто залишився, організовують концерти у вихідні. Придбати квиток можна або на сторінці в Інстаграм, або за телефоном 095-361-45-43. Залишатися на позитиві вам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація на сам кінець. «Укрзалізниця» відновлює пасажирські рейси за розкладом. Відтепер із Дніпра можна дістатися Києва, Запоріжжя, Одеси, Львова, Трускавця, Ковеля, Івано-Франківська та польського міста Хельм. Всі рейси є і у зворотному напрямку. Про це повідомили у перевізника. На Дніпропетровщині працюють як евакуаційні рейси, так і приміські перевезення. А з Кривого Рогу потяги ходять на Київ та Одесу. Детальніше про розклад потягів на сайті «Укрзалізниці». Я з вами прощаюся, побачимося у наступному випуску новин. Тримаємося разом. Все буде Україна!